26 октября состоялся брифинг председателя Одесской областной государственной администрации Максима Куцева, на котором были подведены итоги для голосования. 26 октября состоялся итоговый брифинг, посвященный проведению местных выборов в Одесской области. Председатель областной государственной администрации Максим Куцый подробно рассказал о правонарушениях и соблюдении общественного порядка. Полиция проявляла особливую увагу та запобігала можливим порушенням виборчого процесу. Хотілося окремо зупинитися в цьому питанні. Протягом минулої доби надійшло 338 повідомлень про порушення на виборчих дільницях. Так, впродовж голосування поліція зафіксувала ряд порушень, серед них голосування не за місцем прописки, 7 повідомлень про відмивання дільниць та дрібне хуліганство. Дуже розповсюджений вид правопорушень фіксувала поліція з точки зору намагання деяких осіб, деяких сил зафіксувати доставлення осіб для голосування їх цілими групами не за місцем проживання та місцем реєстрації. Ці випадки фіксувалися і всі вони будуть покарані та притягнуті до відповідальності. Безпосередньо на виборчих дільницях громадянам пропонували до 1000 гривень за волос за визначену політичну силу. Поліція також затримала організаторів фальсифікації, тривають слідчі дії щодо цих порушень. Було неодноразово зафіксовано правопорушення у вигляді невикористання виборчих бюлетнів на деяких в місті Одеса та безпосередньо в області. Також всі ці і спостерігачами, і члени дільничних виборчих комісій, які мають відповідати перед законом за цим процесом, звісно, будуть притягнути, якщо буде доведено їхні неправомірні дії. У день виборів чотирьом членам виборчих дільниць довелося викликати швидку допомогу. Одного з них госпіталізували з гіпертонічним кризом. Також ми фіксували таку нестандартну громадянську активність деяких молодих людей, які начебто бажали висловити свою громадянську позицію, приходили групами до виборчих дільниць і намагалися затягувати процес і взагалі процес оформлення та реєстрації людей щодо голосування. Але ці випадки було зафіксовано, ніяких спроб там якогось фізичного впливу або зриву виборів, або закриття дільниць не було зафіксовано. Станом на 12-ту годину сьогоднішнього дня 871 виборча дільниця Одеської області вже завершили підрахунок голосів, 563 дільниці продовжують опрацьовувати бюлетні, 36 дільниць мають провести перерахунок голосів та заново подати і завершити цей процес і подати до інформацію до ТВК.